період новорічно-різдвяних свят у краї традиційно спостерігається збільшення кількості хворих на коронавірусну інфекцію. Спостерігаємо на ці свята, які в нас пройшли, тобто католицьке Різдво і Новий рік, було незначне зменшення хворих, але все рівно це не таке зменшення, як було при інших хвилях, тому що якщо при перших хвилях у нас різке зменшення хворих було, то тепер все рівно хворі поступають. Лікарні на Виноградівщині працюють у посиленому режимі та готові до лікування важкохворих пацієнтів. Однак, попри все, закликають всіх жителів краю берегти своє здоров'я під час святкувань. У нашій лікарні ми маємо потужну кисневу станцію на 70 ліжок. І з початку року очікуємо, тепер у нас якраз іде на робота, і ще одна киснева станція і киснева бочка. Надавати допомогу ми маємо чим. Персонал у нас досвідчений, хворі поступають як ургентно, так і планово. Якихось таких перебоїв у нас із робочими моментами, і саме важливо для цих хворих це є дійсно кисень. У нас поки що не було ніяких таких проблем. Дотримання протиепідемічних правил ніхто не відміняв, наголошують медики. В період пандемії обов'язково це є гігієна, чим частіше мити руки, носіння масок обов'язково. Хочу зауважити на тому, що інколи навіть люди з нами сперечаються, тому що кажуть, вони вакциновані і маски носити не треба. Це не є правильно, тому що всі під час пандемії повинні носити маски. Однозначно, одним із важливих моментів – це є вакцинація. Не забувайте про карантин і протиепідемічні засоби. Тож бережіть себе і своє здоров'я. І не забувайте про безпеку під час новорічно-різдвяних святкувань.